30+. Коли ти женатий, ти вже винуватий. Ти мені нічого не хочеш сказати? Ну і звіні. Ти хоч знаєш, за що ти звиняєшся? Вадик, для тебе Вадик, для тебе звіні, понимаєш? Ти нічого не замічаєш? Ти що, покрасилась? Ти мені будеш цілу життю упрікати, що ти мене з прицепом взяв? Який прицеп? Дініс наш син! При чому тут Дініс? Нам батя мій на свадьбу подарив іжевський прицеп. Значить так. Ти хочеш? Ленка пішла собі зробила брові, Анька пішла собі зробила губи. Я завтра собі йду робити грудь. Ти так красива. Вадим, я вчора зайшла в історію браузера. Що тобі не вистачає, ти мені скажи, пожалуйста.